всім, давайте сьогодні подивимось таку стильну демі-сезонну курточку для дівчинки. Вона у нас іде від бренду H&M. Ми, значить, з боку маємо такі дві зручні прорізні кишеньки. Розчіпається на кнопочки і також на такий от стильний рожевий замочок. Всередині ми маємо поліестерову підкладку, як на самій курточці, так і на капюшончику. І маємо силіконовий наповнювач, дуже такий м'ягенький, що додатково утеплить нашу курточку. Ідеально підійде для холодної осені, адже це є ще вітронепродувний матеріал. Просто супер! Ось так от легенько вона защіпається на такий зручний замочок. Також маємо капюшончик, який, до речі, додатково відщіпається, і оздоблений ось таким класним штучним хутром. Цю позицію можна зараз замовити на нашому сайті ilovemami.com.ua і також подивіться розмірну сітку перед тим, як замовляти. Бажаємо вам вдалої покупки!